Добрый день, уважаемые преподаватели, курсанты и просто гости сегодняшнего митинга. Сегодня ровно 72 года, как произошла трагедия целого народа, и это боль в наших сердцах до сих пор. Но мы должны прощать, но главное не забывать. Нам очень приятно, что Лётная Академия и весь народ Украины помнит об этом и продолжает не забывать, а также чтит память нашего соплеменника, легендарного летчика, моего земляка, крымского татарина и украинца по духу Амирхана Султана. Спасибо. Сьогодні знов складні часи у тих, хто народився та живе в Криму. Зірка Матхана з новою силою висвітлює життєвий шлях для тих, хто прагне бути чесним та мужнім. І це досить символічно, що кримські татари та їх друзі знайшли можливість встановити меморіальну дошку на честь Амедхана Султана саме в Кіровоградській льотній академії. Адже саме тут навчаються мужні та героїчні сини та доньки багатьох народів світу. Українці, кримські татари, туркмени, монголи, молдовани та інші. Загалом діти більш 80 країн світу. Cheers!